Ти думаєш деревам не болить? Валентин Бичко, Ти думаєш деревам не болить? Ти думаєш, в дерев немає серця? Та чую я, з корінь до верховіть, мій любий клейн так жалібно трясеться. Ну, заспокойсь, ти рану вже промив, ще пройде дощ і стане тобі краще. Ішов хлопчина тут. І гілку одломив, таке лидащо, сам не знає, нащо. До те себе вабить лісова краса, дерева небо прихиляють низько. Радіє все, але я бачив сам, як ліс ридав, як плакали берізки. від сліз беріз так солодко було, тим сокопивцям, що не знають жалю. Що, позабувши про добро і зло, ножа встромляють в кору, наче жало, комусь повущав шлях і на пролом. Від лісу вже відрізано окраєць, машини йдуть, неначе бурелом. Держись, дубки, тікай, сорокой, заєць. Ти, хлопче, мій, із лісом подружи за дихання своє віддячуй. Залишо тут в казковості стежин, в цій дивині ти погляд свій гарячий, трудом тяжким посаджено колись. Тепер тут медозбір і повна чаша, та шапку скинь і низько поклонись, бо ліс це світлий храм, святиня наша.